Вітаю на Суспільному. Це програма «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. Нині поговоримо про те, яким має бути плакат зараз, коли триває агресія Росії проти України. Приводом для нашої розмови стала виставка, яка зараз проходить у Хмельницькому. Де та що там представлено, будемо з'ясовувати пізніше. А зараз хочу представити вам нашого експерта сьогоднішнього. Це художник, графік, автор плакатів Володимир Карасарний. Вітаю вас, добрий вечір. Добрий вечір. Пане Володимире, наскільки актуальним є саме такий вид графіки, як плакат зараз? Так, плакат, власне кажучи, і природа його, і суть така, що він якби відкликається на якісь події швидко, конкретно, а тим більше в війну. Так. Це така гаряча тема, то так, тому вона... Тут, можна до цього відноситися по-різному. Є, як, скажімо, така якась як карикатура, скажімо, такі якісь малюнки. А плакат, він може бути самі різноманітні, але конкретно якийсь такий на злобу дня, це як один, скажімо, такий з видів плакату. Він може найшвидше зреагувати на якусь подію. Так, живопис, так, скульптура, так не буде, зрозуміло. Та є його природа, тим більше плакат – це вуличне мистецтво, його суть така. Те, що там на виставці плакат, то це просто якби проєкт. Презентують, так? Так, проєкт плакату. А плакат мусить бути розмножений, надрукований, і потім вже працювати в середовищі. Це процес створення плакату, це процес, наскільки простіше чи складніше стало створювати плакати от ці два, майже три місяці, доки триває? Я не знаю, як інший художник. Я плакатом займаюся постійно, вже десятки років, і для мене це професія, власне кажучи. Але тема, з однієї сторони, вона наче така конкретна тема. Зараз маса інформації, самі різноманітної інформації. І хотілося, якби хотілося, щоб це було не тільки, скажімо, як констатація якогось факту, і передано якимось там способом графічним чи іншим. В принципі, це повинно бути мистецтво. В ньому повинно бути, власне кажучи, художник мусить передати не тільки ту подію, її зобразити, а й якесь своє відношення до того. Іначе воно просто не буде працювати, якщо воно якби не зачепить. Бо плакат він такий провокативний, він мусить зачепити її прийоми, які і простота достатньо, якась лапідарність така. Але якщо це, крім того, мусить бути ще й мистецтво. Зрозуміло, що коли це так швидко, то далеко, думаю, не всі будуть зроблені як мистецькі твори. Бо це може бути просто кінці кінців, як до того відноситься, як художник, перш за все, його відчуття, його пережиття, його сприйняття цих подій. Так, то складно. А взагалі, то є мистецький твір. Сам по собі він цінний. Хоча він і відображає якусь тему, але в ньому є і суть своє. Мистецтво – це якби цінність, сама в собі цінність. Та виставка, про яку я на початку нашої програми говорила, вона вже працює, її відвідують глядачі. І про те, як вони у день відкриття сприймали цю виставку і що про виставку говорили автори плакатів, пропоную подивитися у сюжеті нашого кореспондента Михайла Жили.
який теж відвідав виставку і поспілкувався з авторами робіт і відвідувачами виставки. Будь ласка, сюжет. Пора. Але він так на такі асоціації, ну, мабуть, всі знають, як лежить ноги в морозі десь там. Роботи на виставці емоційні, каже художниця Запоріжжя, переселенка Любов Миленька. По-перше, це професійна виставка професійного плакату. Він дуже влучний, він б'є в ціль. Я вважаю, що не знайдеться тієї людини, яка не зможе відчувати тих відчуттів, які відчували художники, коли виконували цей плакат. Виставка показує настрої, яке пережило суспільство за останні 2 місяці, говорить краєзнавець Сергій Єсюнін. Оця виставка якраз показує, наскільки от буквально за пару місяців вдалося переварити оті всі події і вилити в такі плакати. І мені дуже сподобалося, тому що в дійсності кожен плакат тут якусь подію, якийсь загальний настрій він подає дуже-дуже змістовно. За словами художника графіка, робота якого представлені на виставці, Володимира Карлосарного, плакат працює через асоціативний ряд. Нічого не можна робити в лоб, бо то не плакати. То мусить бути якась, якщо немає тієї асоціації, нема того якогось саме, то іначе це буде просто картинка. Плакат показує речі, які домінують у суспільстві, розповідає художник, ініціатор виставки Яків Павлович. 24.02.22 світ розділився на людей та нелюдів. Я думаю, що це не тільки моя думка, це думка багатьох людей, і вже ця думка вона фігурує кругом. Мене підтримали і дирекція, і мої колеги підтримали, так що це пішло якось на такому одному диханні. Я думаю, що ця виставка вона сьогодні на порядку денному, і вона не зупиниться тут, в бібліотеці. У мене вже є просьба, що в інших організаціях розгорнути цю ж саму виставку, ну, можливо, з якимось там доповненням. Виставку антивоєнних плакатів саме у дитячій бібліотеці проводять тому, що діти виростають на символах і подіях, які відбуваються в країні, каже директорка Хмельницької обласної дитячої бібліотеки Валентина Чорноус. Вони всі знають уже людей, які створили оцю ситуацію, які причетні до війни. І діти висловлюють побажання, звичайно, щоб війна якнайшвидше закінчувалася. Це подія для нашого міста значна. Це таке швидке реагування наших художників на ті суспільні зміни, які відбулися в нашій країні. І я так для себе думаю, що плакат – це найшвидший формат графічний, де можна показати своє відношення до, зокрема, до російсько-української війни. На виставці представлені роботи 4 наших художників, зокрема, Якова Павловича, Миколи Мельничука, Олега Бобровського і Володимира Карварсарного. За словами Валентини Чорноус, виставка антивоєнних плакатів проходитиме до кінця травня. Вхід безкоштовний. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Як обирається тема? З одного боку, це якась внутрішня потреба автора, художника викласти на полотні якісь свої враження, якісь емоції зобразити, такий внутрішній поштовх. З іншого боку, це запит суспільства. Як обирається тема? Що в пріоритеті? Чи буває по-різному, можливо? Ну, якщо ця виставка, ну, як для мене, то вона була, ну, просто я до неї не готувався. Я працював, і там є плакати, які зроблені ще і до війни. Ну, тобто, а коли це є плакат зроблений? Там тільки, по-моєму, один плакат зроблений під час війни. А це то ще після 14-го року? Так, як мої, то це плакати так зроблені там 18-му, 19-му, 20-му. Тобто, це ваша реакція на те, що відбувалося так ще з 14-го року? Так, і тут тема така, ну, ви розумієте, що війна може то якби спровокувати це все, але вона не почалася вчора і не 24 лютого, зрозуміло. Так, ви праві. Да, і це хвилює, а мене воно якби професійно хвилює, бо то моя професія основна, десяткам, я сказав, десятки років. А вибирати. Ну, тут є ще одна проблема. Можна це так робити, скажімо, в лоб, і просто як подію,
а можна це подавати якби якусь загальну такий, то як образ, ви розумієте, не мати якогось чогось конкретного, скажімо, на конкретну якусь справу. А як загальна якась ідея, те, що турбує не тільки художників, воно турбує практично всіх. Ми живемо в тому, і єдине, що у художників є те, що він, художник може те виразити, скажімо, ну, вже його в матеріалі фотографічно. А люди також відчувають, переживають і це все. Тут, може, задача більше художника, аби спровокувати і дати якусь частину, а потім вже глядач те сам, тому що всі знають, відчувають, інформація, то все є. Тут така специфіка плаката. Він в доброму понятті він провокативний такий, і тому і методи, і принципи, як його, як він будується, він не так, як станкова графіка чи живопис. В ньому мусить бути, ну так якби на професійному, мусить бути той плакатний хід, який би як ключик. Він відкривав те, не тільки те, що думає художник, а те, що потім буде відчувати і думати глядач. Власне кажучи, плакат не для музею, не для таких виставок, скажімо, в інтер'єрі. Плакат для вулиці, він мусить сприйматися зразу, він мусить нести в собі якусь таку річ, яка би провокувала людину, щоб вона мусила його побачити і відчути це. Якщо цього не буде, то плаката просто не буде. Буде ну, якась картинка краща, яка? Гірше намальована, професійніше, непрофесійніше, але вона просто не буде плаката. В ньому не буде того, що безпосередньо відноситься до плаката. І це в його є суть плаката. Він може бути самі різноманітні, в різноманітних техніках зроблений. І навіть в матеріалах. Так, матеріали. Тут, якщо живописець може все життя працювати, скажімо, фарбою і на холсті там пензлями, то плакат може бути, Бог знає який, він може бути намальований фарбами, акварельними, гуашними, масляними, він може бути фотоплакат, аплікація, що завгодно, фотографія, тобто він може бути шрифтовий абсолютно, розумієте, шрифтом одним вирішено, одним шрифтом, бо шрифт – це теж символи і може бути цей образ переданий. І якщо це передано, якщо це знайдено, і воно, тоді воно може і зачепити. Провокативне по-доброму, от, скажімо, плакат, японський плакат. Так один з кращих в світі плакатів, скажімо, там поляки, японці. Ну, по-перше, це інший світ, зовсім нам не зрозуміли. Інша культура, інша традиція, інша історія. Та філософія. Філософія, інша життя самого. Малюємо одне, думаємо абсолютно про друге, а вийти має бути третє, яке не має жодного відношення до першого і до другого. Через якісь такі асоціації, через якісь образи, то все може бути. А якщо взяти простіше так, то… Ну, скажімо, європейський традиції. Так, європейський плакат, ну, скажімо, польський плакат. Він може бути, ну, скажімо, те, що в цього в природі практично не може бути, а в плакаті воно є, і тоді воно спрацьовує. Предмети, які ніколи в природі між собою не мають нічого спільного. Ну, скажімо, там, прості, ну, дві ноги, там, це, по суті, морг, да? Угу. Ну, що це ж? Але це, тоді хочу вас запитати, ну, якщо твори мистецтва, будь-якого виду мистецтва, більшості, здебільшого, вони вимагають певної підготовки для того, щоб той, хто бачить цей витвір мистецтва, сприйняв його саме так, яка була задумка у автора. Чи означає, що плакат має бути таким, який може сприймати людина абсолютно без всякої підготовки? Проста, пересічна людина? Так, зрозуміло. Ну, для того, щоб живопис, потрібно бути в галереях, в музеях, бачити його, знати. Плакат з самого початку по своїй суті, він якби більш демократичний, він на вулиці, він надрукований, і його мусив, так, як вулич, він так і зародився, як вуличне мистецтво. Ну, спочатку це було якась чисто інформаційне, зрозуміло, що працюють художники, і це вже яких їхні емоції і зображення по-різному. Зараз, може, плакат не має того такого великого значення, тому що є колосальна кількість інформації самої різноманітної, крім плакату.
А раніше був час, коли це було абсолютно, там розказують бойові, він може бути такий, як радянський, чисто якась агітка, такий, ну, ідеологічний, нехороший, але в суті його залишається такою, як вона є. І це не важливо, де він, в нашій, в якійсь іншій країні. Тут залежить, і багато залежить і від художника, наскільки він може так думати, так, як по-плакатному так думати. Це не значить, що примітивно, хоча може бути просто, лаконічно, але не примітивне, де цей образ, він такий зібраний, відібраний, нічого лишнього немає в ньому. Хоча можуть бути абсолютно плакати намальовані, як якась жанрова така картинка і так далі, і так далі, і так далі. Вони будуть працювати по-іншому. Тут вже кожна тема мусить бути знайдений принцип, як її передати. Зрозуміло, що військовий плакат, ну, це військовий плакат. Ви сказали за ступінь професійності. Художник має певний досвід, чи там освіту, чи засоби якісь, якими передає задумане, втілює задумане. І головним, напевно, є те, що він хоче, те, що відчувають більшість його оточуючих людей, все зобразити і отримати певний фідбек, певний зворотній зв'язок. Зараз багато хто зображає доступними засобами, самі роблять якісь плакати люди. Не фахівці, не художники. І, напевно, перше, що вони хочуть, це виплеснути те, що в нього всередині, не очікуючи зворотнього зв'язку. Наскільки важливий для художника оцей зворотній зв'язок, оті емоції? Ну, скажімо, аматор може це все робити, це його, скажімо, особиста справа. І, до речі, до нього зовсім інші вимоги і претензії зовсім інші. Чого, скажімо, про професійного художника, тим більше, який займається іменно так конкретно цією справою. Зрозуміло, що, по суті, виразивши свої емоції, передавши цю тему, шукаючи, як її передати, хотілося, ну, зрозуміло, щоб відчути це все, як сприймається. І тут є ще одна проблема, що ми просто не можемо побачити плакат в середовищі, розумієте, в тому великому середовищі. В даному випадку це, по суті, якась така камерна, виходить, річ, чисто виставковий плакат. До речі, в Радянському Союзі, десь 80-70-ті роки, він так зародився, виставковий плакат. В одному екземплярі, як проект плакату, його ніхто не друкував, тому що друкували зовсім інші плакати, розумієте. То була ідеологія, і якщо художник щось хотів своє іменно виразити, яке не відносилося до того, то його ніхто не друкував, він був просто в кращому виставлений, в кращому разі, як виставковий плакат. І, до речі, він був надзвичайно, він був набагато кращий, ніж той плакат офіційний, скажімо, який. І виставки, то все приносило, ну що приносило? Приносило виставки, якесь таке, ну, задоволення чисто професійне, і не більше. Ну, зараз роль хоча плаката, це абсолютно неприродно для плакату. Плакат – це так, має бути якомога має більше бути людей побачити. Він мусить бути в середовищі. Про виховну місію плаката, будемо так говорити, призначення виховне, про що говорила пані Валентина Чорногуст, директорка бібліотеки. Чим відрізняється і чи відрізняється взагалі плакат, орієнтований на дітей? Чи то не має значення вік? Ні, я думаю, що не має значення. Діти, вони тим більше вони будуть сприймати це, не маючи досвіду якогось такого, скажімо, виховання, знань, освіти, того всього. Вони все-таки більш безпосередні, і вони будуть та сприймати, ну, скажімо, гостріше і частіше це буде. Тому що людина так, з віком, то
маса всього такого, як, але якщо в ньому заложено те, що може зачепити, зрозуміло, що це буде і виховання. Хоча, кажуть, що мистецтво виховує, там кіно виховує, ну, навряд чи воно так виховує напряму, але якісь меседжі, які доносяться, так, вони можуть, ну, несвідомо, то може бути на якомусь такому півсвідомому, роль мистецтва, всякого мистецтва, ну тут таке. Єдине, що він не працює в середовищі, ми б тоді могли б більше, скажімо, для нього, він тираж, ну це одна річ, ну хтось зайде в бібліотеку, хтось не зайде, зрозуміло. А, до речі, я був в Москві, це десь кілька були 80-ті роки, були Дні культури Польщі в Радянському Союзі. І вся Москва була заклеєна польськими плакатами. Це і театр, і кіно, і мистецтво, і соціальні плакати. Це було щось фантастичне. Це була інша Москва. Розумієте? Наскільки то це яскраво, і для нас то було таке непривичне, все-таки в нас вони були більш ідеології. Ну, такі, зараз там інше все. Ну, до речі, воно то є і в всьому світі зараз криза така, тому що з'явилися інші можливості інформації, і це вплинуло, скажімо, на такий мальований плакат, який, ну, раніше був основним таким засобом. Ну, де ви зараз бачили театральний плакат, кіноплакат, його ж немає практично. Ну, як вид мистецтва, да. Такі, як кажуть, штучні речі, то, можливо, і є, але це вже сприймається виключно як так. Витвір мистецтва, і не всі його, на жаль, бачать. І не будуть, тому що його ніхто не хоче друкувати, розумієте? Ну так. А це по суті вже проти природи самого плакату. Ну там і авторське право, і багато речей, але є наша тема сьогодні про інше. Що можна, чого не можна, що варто, а від чого треба відмовитися саме в плакаті? Так, коротко. Ну, зараз ті меми з такими нецензурними якимись... Обсцена лексика. Так, да, це... ну, не можна, щоб... Бачите, ну, якщо навіть передати щось таке страшне, то тут не можна, якби це ображати, не можна до того якось відноситися зверхньо. Все-таки мусить бути мистецтво. Хоча зараз воно дещо, скажімо так, вульгаризувалося, це і гіпертрофовані певні речі, так? Так, ну, до речі, такий був знаменитий плакат, це боротьба за мир в всьому світі, і там Горбачов голуба стискає, а маючи прямо на... Так, плакат був настільки, скажімо, якийсь гуманний такий, що... Ну, етичні речі. Так, він, по суті, ставав якимось, ну, не те, що не етичним, він ставав якимось злобним. Тобто, що ця, скажімо, пляма, яка була, це, ну, ми розуміємо, наскільки це все може бути. Знаєте, от... В одному з мікрорайонів Хмельницького, точніше на вулиці Романа Шухевича, деякий час тому були розміщені такі постери, білборди. Там, як бачите, певний текст, певне зображення. Скажіть, будь ласка, як ставитися до таких? Чи можна вважати це плакатом? Ні. Це не плакат. Це не плакати. І ця вульгаризація якась така. До речі, на самому початку війни було маса такого всього. Було пов'язано, скажімо, з тим кораблем. Так, і так. Це все на кожному кроці, це все робилося, ці, по суті, нецензурні. Воно працює навпаки. І чим більше його буде, тим буде воно працювати як негатив, а не як позитив. І коли навіть відомі люди, такі, все по телебаченню повторюють цей сам мем. Да, це було сказано в такій, ми розуміємо, який емоційний це був для конкретної людини, яка це все сказала, але потім це все переносити, скажімо, і такі достатньо примітивні такі речі, вони не дають. Ну, у нас з цим проблема, і без війни то проблема була, тому що
тою графікою займаються не професійні, а займаються з появою, скажімо, комп'ютерів. Будь-хто може. Це може робити люба людина, яка взагалі до того не має ніякого відношення. Хоча так не повинно бути, бо якщо ми почнемо всі робити те, до чого не вміємо, то ми будемо ходити в паршивих одежі, вживати їжу нікчемно. Але ми маємо можливість і маємо право, власне, реагувати на такі речі, які не зайві в нашому житті, як такі от постери. І, до речі, хмельничанин Павло Безденецький, який надав нам ці зображення, він повідомив міську раду про те, що от такі от речі, їх зараз немає, цих постерів. Ну і сподіваємося, що... Якщо згадати, що з виборами, що робиться на тих біборах з виборами. Ну це ж, по суті, його навіть карикатурою важко назвати, то є суцільний якийсь негатив, на що тратяться колосальні кошти і так далі, воно працює. Хоча може бути і працювати якась річ, яка негативна, вона може працювати, але це ж може бути як якийсь такий... Але все одно цим має займатися професіонали. Ну, однозначно, це проблема. І передбачувати, чим це може... Це проблема не тільки цього, подивитися наші вивіски, нашу рекламу, вона вся ж буквально грішить тим таким непрофесійним. А можливості є. Техніка сьогодні є, доступ є, демократія, скажімо, то все дозволяє. Я собі представляю при радянській владі, щоб хтось міг собі дозволити, скажімо, боже, цензура була така, що за одну кому могли... Скільки живе плакат? Плакат, як в середовищі, недовго, але окремі речі можуть жити... Доти, доки існує проблема, можливо, так? Так. Або ситуація така, як у нас. Так. Ну, бачите, є плакати, які будуть жити вічно, завжди. Це є теми, які завжди хвилюють, і вчора, і сьогодні, і в майбутньому будуть хвилювати. А конкретні якісь такі, які пов'язані, дуже якомусь таке, вони живуть недовго і виконують свою роль, або не виконують свою роль, якщо вони, скажімо, не є. Так, а оті плакати, які зараз антивоєнні, ті, які, емоційне таке середовище, емоційне і причини такі, є досить вагомі для того, щоб створювати такі плакати. Як гадаєте, є в них шанс бути довгожителями? Ну, не всі, але якась частина буде, в яких виражена ця ідея, скажімо, не так вузько конкретно, а якби має цей образ, і вона виражає цей образ. Ну, є ж плакати, яким сотні років, тих подій вже нема, і ніхто може не знати, як ті події були, а вони як мистецький твір. Але це мусить бути мистецький твір, тоді він буде, по суті, то є. Якщо не буде він мистецьким твором, буде просто якась така агітка. Зрозуміло, що вона помре, вона може померти ще раніше, як та подія, до якої вона... Реакція на якусь актуальну подію. Ну і такі потрібні в кінці кінців, тому що ми ж мусимо... Це говорить про небайдужість, напевно, і про усвідомлення. Та навіть і професіоналам далеко не кожен раз вдається виразити те все. Це залежить, я знаю, і від настрою, і від чого. Навіть я по собі знаю, щось вдається, щось гірше для себе. Я сам собі самий критик, самий серйозний критик. Я вам бажаю, щоб якомога частіше вдавалося задумане і належним чином оцінювалися роботи і ваші, і ваших колег, художників, графіків, авторів плакатів. У хмельничаних гостей міста є можливість ознайомитися з плакатами, які представлені на виставці у Хмельницькому обласному дитячому
у Хмельницькій обласній дитячій бібліотеці. А наш час в ефірі завершується. Ми спілкувалися з художником-графіком, автором плакатів Володимиром Карвасарним про плакат як вид мистецтва. І що таким художнім засобом можна донести. Дякую вам за участь у програмі. А я з вами прощаюся. Бережіть себе. Слава Україні!